Верховна Рада заборонила забирати житло за валютні кредити. Парламент затвердив мораторій на відчуження майна громадян, заставленого для отримання валютних кредитів. Таке рішення після довготривалих дискусій у залі та мітингу під стінами парламенту підтримав 241 депутат. Мораторій забороняє відчуження житла площею до 140 квадратних метрів та не торкнеться народних депутатів, суддів, прокурорів та держслужбовців першої-третьої категорії. Водночас робоча група із представників усіх фракцій продовжує розробку закону про реструктуризацію валютних кредитів, які через падіння гривні українці не можуть платити.